майже 60 років тому, приблизно такої ж літньої днини, з Порогулуцької школи номер 7 у самостійне життя вийшов медаліст і спортсмен Антон Кривицький. Сьогодні ж, 8 червня, у день його народження, і на його честь тут відкрили пам'ятну дошку. Родина, друзі, однокласники, колишні колеги і прості лучани прийшли з квітами і спогадами. Минуло 15 років, відколи Антон Кривицький залишив пост очільника Луцька. Але й досі про нього говорять як про кризового управлінця, міцного господарника, новатора і по-справжньому народного мера. Я на всіх планерках був на тих. Всі з ним часто говорили, він дуже строгий і справедливий. От скажу, строгість така, що якщо, наприклад, де щось я не так зробив, то навіть розмова могла бути при помощі якоїсь матері, більш ефективна, мабуть, така. Ну, в той же час він був дуже справедливий. В часи, коли Антон Кривицький очолював Луцьк, Любов Ганейчук була депутаткою першого демократичного скликання міської ради. Пригадує, тоді частенько доводилось заходити до мера за порадою і підтримкою. Не відмовив ні разу. Він був дуже людяний. До нього можна було звернутися з любим питанням. От я звертала за організацію, він завжди допомагав. Я його згадую, ви знаєте, де би я не була, я завжди буду згадувати добрим словом. Антон Кривицький цінував мистецтво і поважав митців, стверджує народна артистка України Людмила Приходько. Розповідає, в часи, коли в країні розвалювалася економіка, росли зарплатні і комунальні борги, у Луцьку міський голова зумів зберегти і галузь культури, і людей. Найбільше квартир і гуртожитків ми одержали театр при його керівництві міста. І він любив митців, любив акторів, співаків, художників і особливо ставився, всіх знав. Дружина Людмила розповідає, попри відданість роботі та шалену завантаженість, Антон Федорович був сімейною людиною. Дуже любив з родиною гайнути на озеро чи в гори з наметами. Він завжди рвався додому. Сім'я для нього, діти, батьки – це було головне. Робота роботою, а сім'я була на першому місці. В цьому, кажуть ті, хто знав Кривицького, і полягає його феномен. Тому, що любив, він віддавався до останку. Окрім книжки спогаду та меморіальної дошки, на честь Антона Федоровича запровадили і щорічну нагороду для талановитої молоді. Сьогодні нею уже відзначили успішних. Вікторія Притулюк, Василь Марищук, 12 канал.